Thank you.
Cosa credi? Машина з важливими документами, її перехопили, знищили водія і пасажира, потім знищили дозор, який рухався за авто, сіли в машину, захопили ворожий блокпост, знищили його, поступила інформація, що мінометний вогонь вони викликали на себе, засадна група відійшла назад, оглянула тіла, забрала документи російських найманців, добила виживших і вернулась в тил далі до своїх родин. Завдання виконано. Слава Україні! Хлопці, там заміновано! Там заміновано! Не можна! Заміновано! Чого? На співоче поле пішли! Лава на лаву!